На тиждень, який минув, Рада знову мучилася з мобілізацією. Ну, скоріше, не з мобілізацією, тому що закону про мобілізацію немає, і уряд пообіцяв подати його в якийсь невизначений термін, а з законом про електронні реєстри. Ідея полягала в тому, щоб створити реєстр учасників бойових дій, для того, щоб ці учасники бойових дій довго не бігали за довідками, доводячи, що вони дійсно воювали, а могли дуже швидко через електронну систему це зробити. Завершилося іншим, бо вирішили зробити спеціальні реєстри як військовослужбовців, так і військовозобов'язаних, внести в ці реєстри всі дані про близьких, далеких родичів, про судимості, про майно, для того, щоб потім за допомогою цих електронних реєстрів можна було легко контролювати всіх українців і призивати на військову службу того, хто потрібен. З одного боку, безумовно, це позитивно, тому що нашим пострадянським військкоматам, які зараз ми називаємо ТЦК, дуже складно знайти людей. Люди не живуть за місцем реєстрації або колишньої прописки, людям неможливо вручити повістку, невідомо, де цих людей шукати. Очевидно, дуже складно людей мобілізувати. Для цього потрібно все це впорядкувати. Чи потрібно було приймати для цього якийсь спеціальний закон? Насправді ні. У нас існує законодавство про державні реєстри, і можна було на основі цього законодавства зробити постанову Кабінету міністрів, якою ввести відповідний порядок ведення реєстрів як військовослужбовців, так і військовозобов'язаних, зробити це швидко, в один день і абсолютно професійно. Власне, так і зробили в Польщі, коли міністр оборони в Польщі збільшив відповідальність за наявку в частину під час воєнного стану або мобілізації поляків, які зобов'язані це зробити. Для цього поляки не писали ніякий спеціальний закон, навіть розпорядження Кабінету міністрів не видавали. Це було зроблено рішенням міністра оборони. В нас же, для того, щоб внести навіть мінімальну зміну, обов'язково потрібне рішення парламенту. Чому? Тому що кожен боїться прийняти на себе відповідальність. Президент боїться говорити про мобілізацію, бо це не популярно. Кабінет міністрів теж боїться говорити про мобілізацію, щоб його в цьому не звинуватили. Військові говорять про мобілізацію, але не можуть забезпечити це політично, бо їхня справа воювати. І таким чином важливими і відповідальними речами в країні не займається ніхто. Бо займатися ними складно і треба мати якусь відповідальність. Займатися піаром набагато легше. Набагато легше прокричати, що ми прийняли новий закон про реєстри, а цей закон в результаті працювати не буде, оскільки не визначено, хто відповідальний за реєстри, хто буде вести ці реєстри. І завершиться все це тим, що перший, хто буде незадоволений тим, що його призвали в армію завдяки цьому реєстру, подасть до суду за те, що хтось неналежний цей реєстр вів і скасує як сам закон, так і реєстр, так і власний призов. Отже, в черговий раз бачимо імітацію, а не якісну роботу. Але є деякі сфери нашого життя, де ми можемо бачити успіх і можемо навіть дякувати уряду. Але, на жаль, поки що не нашому, а польському. Нарешті дороги між Польщею і Україною розблоковані. Я займався цим декілька місяців дуже багато. В Польщі зустрічався і говорив на цю тему з багатьма польськими керівниками, з спікеркою Верхньої палати парламенту, з президентом, з міністрами, з міністром з євроінтеграції, з цілим комітетом з міжнародних справ, комісією з міжнародних справ польського сейму. Всі обіцяли це вирішити. І всюди ми, українські депутати, які були саме з цією метою в польському парламенті, в польському уряді і в польського президента, пояснювали, що це питання не лише економіки, а перш за все національної безпеки. Саме з цього виходив прем'єр Туск, саме з цього виходили представники нового польського уряду, коли проводили переговори з польськими протестувальниками. Очевидно, економічні питання в цій частині нашої співпраці з поляками теж виникають. Звичайно, нам потрібно буде їх вирішувати. Хоча б через те, що Польща має підтримувати наш рух до Європейського Союзу, консультації, переговори про членство в Європейському Союзі. Тому нашому уряду потрібно зробити все, щоб надалі ці дрібні економічні проблеми, які є між нашими країнами, почали вирішуватися і не стали великими проблемами. А ось завданням президента було підняти це питання і говорити про нього голосно з точки зору національної безпеки. На жаль, президент Зеленський нічого цього не робив. Але відповідальна польська влада зробила все для того, щоб кордони розблокувати. Натомість безвідповідальна українська влада робила протилежні речі. Вона воювала з журналістами. Спочатку невідомі рвалися в квартиру до Юрія Ніколова, відомого журналіста видання «Наші гроші». Журналіст, який вперше розповів про яйця, про 17 гривень і корупцію в Міністерстві оборони. Люди намагалися вибити в двері до нього в квартиру, погрожували йому, обклеїли образливими листівками цілу квартиру, де була одна його старша мати. При цьому, що рідний брат журналіста, його племінник зараз знаходяться в армії, а він сам працює в Києві, допомагає
допомагаючи мамі, яка після важкого захворювання знаходиться вдома. Очевидно, такі дії і такі вчинки не можна робити без влади. Якби влада була до цього непричетною, то ті люди, які стукали в двері, вже давно були б затримані. Вичислити і визначити їх немає нічого в цьому складного, але, звичайно, цього ніхто не буде робити. І навіть Володимир Зеленський, який говорив про наступний казус, про який я зараз розкажу, казус з працівниками видання «Bio-Info», жодним чином не згадав про ситуацію з Юрієм Ніколовим. І це, звичайно, повна ганьба. Тому що це демонстрація того, що влада підтримує всі ці корупційні оборудки, з якими бореться журналіст. Влада намагається помститися журналісту саме за те, що він розповідав про корупцію в Міністерстві оборони. Очевидно, мова йшла про корупцію в Міністерстві оборони за часів попереднього керівництва. Це жодним чином не стосується теперішнього керівництва Міністерства оборони. Але люди, які стояли за попереднім керівництвом, продовжують бути в системі української влади. Це і стало причиною переслідування Ніколова. А причиною переслідування видання «Bio-Info» стали схожі історії. І все це відбувається за дуже зрозумілим для нас алгоритмом, який відомий нам ще з часів Януковича. Я пам'ятаю, як слідкували і влаштовували мітини під квартирою Віталія Портнікова, відомого українського журналіста під час Революції Гідності. Вже згодом, тепер, недавно, після початку повномасштабного вторгнення, тому ж Віталію Портнікову поставили додому підслуховуючи пристрій. Служба безпеки України обіцяла розібратися, наказати, знайти. Звичайно, не розібралися, не знайшли і не наказали, тому що ніхто, крім влади, не був зацікавлений в тому, щоб підслуховувати журналіста, який, до речі, не є розслідувачем, а є лише популярним блогером, і до його думки прислухається дуже багато людей, і дуже відомим аналітиком, через що з його думкою рахуються як в Україні, так і за кордоном. Схожа ситуація була з виданням «Bio-Info», почали слідкувати за представниками цієї компанії і визначили, що деякі технічні працівники цієї компанії, це в основному оператори, якісь інші технічні працівники, коли їхали на корпоратив, вирішили вжити там якісь легкі наркотики, їх записали і таким чином спробували скомпрометувати цілу редакцію. Щодо вживати наркотики не можна, і це злочин. Але ще більшим злочином є незаконно слідкувати за редакцією, а потім через провладні телеграм-канали намагатися скомпрометувати як журналіста Ніколова, так і журналістів «Bio-Info». Оця спарка, яка працювала тоді в ситуації з Портніковим, продовжує працювати і зараз. Це система тоталітарної влади, яка була в Москві і народилася в Москві в часи Путіна. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, коли знімали різні порнографічні сцени прихованими камерами з Євгеном Кісільовим і з Віктором Шендеровичем, в той час опозиціонерами, зараз, до речі, теж. Я пам'ятаю відео, коли нібито вживав наркотики Михайло Фішман, тепер популярний ведучий російського телеканалу «Дождь», а в той час він працював в російському «Форбсі». Потім все це викладалося з метою компрометації цих людей. Але справжня мета компрометації людей, які борються з корупцією, є не вказати на їхні якісь недоліки. Кожен з нас має якісь недоліки. Хтось може більше випити, але від того, що хтось випив чи, вибачте, покорив траву, що само по собою є жахливим, це все зовсім не означає, що корупція, про яку розповідали всі ці люди, не існує, що ця корупція є вигадкою. І закрити рота цим людям треба лише для того, щоб вони не повідомляли про корупційні оборудки влади і про те, що влада хоче побудувати. Очевидно, дії української влади не залишаться без наслідків. Або влада знайде винних в тому, хто переслідував Ніколова і журналістів «Bio-Info», причому не лише фізично, а й на анонімних телеграм-каналах, які, до речі, продовжуються робити і зараз, і припинить таку поведінку, або врешті-решт наша західна підтримка, яка нам так потрібна в нашій війні проти російського агресора, може зменшуватися, і нас весь час попрікатимуть в тому, що ми будуємо авторитарну демократичну країну. Якщо додати до цього заяву голови секретаря Ради безпеки і оборони Данілова, який раптом висловився, що в нас в країні немає ніякої опозиції, а є люди, які рвуться до влади, то всі ці путінські, абсолютно в путінському стилі заяви, як і в януковичко-путінському стилі спроби знищити, скомпрометувати, залякати журналістів, все це, очевидно, буде створювати портрет України і української влади вкрай негативний. І цим негативним портретом і далі буде користатися Російська Федерація для того, щоб нас знищити. Тому повинні думати ми всі разом, як зробити, щоб цього не сталося.